Фестиваль «Молода генерація» відбудеться в Житомирі у вересні цього року. Це повністю безоплатний як для учасників, так і для глядачів музичний благодійний фестиваль, де житиме народжена душа української музики та пісні. Головна мета благодійного проєкту «Молода генерація» – створення у Житомирі алеї відомих зірок Житомирської області поблизу із ракушкою. І відповідно відкриття нових талантів. Запрошуються гурти та солісти віком до 35 років, які виконують музичні твори у жанрах український етно та фольк. Ми хочемо дати той поштовх молодим людям, які працюють в цій сфері. У фіналі проекту 4 кращих учасника фестивалю отримують змогу вийти на сцену разом із зірками української естради, а також записати свій виступ на професійній телестудії. Буде такий професійний виступ, знятий на декілька камер в дуже класній студії. І вже з цим відео вони можуть про себе заявляти на якісь інші канали. Це дуже допомагає артисту. Якщо виконання української пісні для вас не просто хобі, а стан душі, тоді 25 серпня надсилайте композиції, фотографії і заявки в довільній формі на електронну пошту, яку зараз бачите на екрані.